Оце трохи натискаю, гляньте. Капець, один фреш. Нічого собі. Уже оце їх повністю спіли, гляньте скільки. Це ж давлю, це ж ніхто не там не поливав, нічого. Просто капець. Усім привіт. Сьогодні у нас 14 вересня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце вже почав дозрівати. Це перші сигнальні плоди. Це в нас пізній сорт персика американської селекції Флойда Зайгера під назвою Ківіна. Пробував пару плодів. Самі плоди мають дуже солодкий смак, майже без кислинки. Та не майже, а зовсім її немає тут. По типу сорту Фіделія, тільки пізнього терміну достигання. Плоди бачу дуже гарної якості такі, доволі крупні, мають дуже гарний такий на сонці румянець, м'якуш сама білого кольору. Виглядає дуже чудово. Ось, на сонці має гарний такий рівномірний румянець. Це перші сигнальні плоди в мене. Ось отакі. Тримається на дереві добре. Колір плодів чудовий. Ось отакий розмір приблизно 150-200 грамів. Зараз хочу обірвати. Вони ще трохи твердуваті, але передають дощі. І персик, якщо набере вологи, він не буде такий смачний, солодкий. Так що, я думаю, краще я його зараз обірву і положу у підвал на дозарювання. Та десь днів на 5. А вже потім дістану і з вами разом продегустуємо. Ну, тримається він дуже гарно, мені подобається так на дереві, що не опада. Ось такі плодяки. О. А ну, запах є у нього зараз. Ну, запах є легенький, не дуже виражений. Але якби він трохи повисів ще на дереві, думаю, що запах був би кращий. Але я ж кажу, що із-за дощів не хочу його тримати на дереві, краще обірву. Що можу сказати? Ну, перше сигнальне, непогані плоди. Смачні. Зараз він такий, як гризеш, як яблуко. О. А думаю, при дозарюванні м'якуш стане трохи така ніжна. О. Ну, плодів, як для першого подоношення, вважаю, що достатньо. Ось отак. Гарні. Ну, а тепер чекаємо дозарювання. Так, оце хотів дозняти після дозарювання цей сорт, але визивають у відрядження, поки я приїду, через днів 5-6, то малі його приговорять. Так що вирішив зняти уже сьогодні, без дозарювання. Так, давайте побачимо, яка вага у сигнальних плодів. 278 грамів, такі дебелі шари. Так, 258. 255. Він ще трохи твердуватий. 278. Ну, зараз буду шукати, де такий більш м'який. Так, вага гарна. Всі за 200. 240, 250, 280 грамів. Ось є дрібнуваті. 200 грамів. Ось, 187. Так, ну, блін, тверді. О, оце м'який, оце зараз будемо пробувати. Так, 194. Дуже приємний запах. Оце знімаю, вітерець так дме. І чується приємний персиковий запах. Так, розрізаємо, давайте побачимо. М'якуш плотна. Дуже соковитий, бачу. Кісточка не відділяється, де кісточка така червона. М'якуш. А, так, а ну ще якийсь найти б. О, оцей, оцей. Тут он, черв'ячок навіть був. Так,
Він з одної сторони такий м'якенький, а з другої твердуватий. Опа! Дуже гарна. Тут м'якуш навіть не біла, а така рожева. Так, давайте зараз побачимо, скільки ж у нього соку. Оце трохи натискаю, гляньте. Капець, один фреш. Нічого собі. Уже оце їх повністю спіло, гляньте скільки. Це ж давлю, це ж ніхто не там не поливав, нічого. Просто капець. Соку дуже-дуже багато. Так, пробуємо зараз по цукру, що воно буде. Так, оцей соковитий. По цукру. Так, ну цей сорт є солодкий. Повинен бути нормальний цукор, ну. Побачимо. Так, сорт солодкий, але цукру 12. По прибору не дуже. Так, ну що, тепер давайте попробуємо на смак. Ну, у нього кислоти нема, і тому він такий, ну, солодкого смаку. Пробуємо. Клас, м'якуш хрустка, дуже соковита. Клас. Оце його як обірвав, заніс у підвал. Оце він в підвалі полежав десь години три. Мені подзвонили, що треба їхати буде. То я його дістав, він такий холодненький, класний. Так, що? Дуже соковитий. Ось, нажимаю, соку багато. Дуже солодкий, м'якуш хрумка, приємним персиковим присмаком. Трохи є ще тони, напевно, абрикосові і ванільні. Оце все в перемішку. Персиковий присмак такий не дуже виражений, але відчувається. Ну що, ну така невеличка характеристика по даному сорту. Перші мої враження. Враження чудові. Сорт мені дуже сподобався. Особливо за його смак. Дуже він схожий чимось по смаку на сорт персику Фіделія. Але з пізнім терміном достигання. А можливо, Фіделія трохи-трохи солодша. Але цей сорт теж дуже солодкий. Є трохи життя для щеплення. Кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня. До побачення.